партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Мої вітання, любі глядачі, якби ж ви знали, як я від душі щоразу тішусь зустрічами з вами в усіма улюбленій програмі. Тернопільська погода не зіває, щодня нові прогнози для вас маємо. Не зволікатиму і я, прогноз погоди на 27 червня. Добрий день, мене звати Валя. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 27 червня нас чекає мінлива хмарність. Вночі місцями в день по всій території короткочасні дощі, грози в день подекуди град. Вітер помірний, температура повітря вночі від 9-14 градусів тепла, в день від 19 до 24 градусів вище нуля. Я хочу передати свої привітання мамі. Я люблю тебе. Прогноз погоди для тернополян. 27 червня на нас чекає мінлива хмарність. Вночі без опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза і навіть град. Вітер помірний. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла. Вдень від 22 до 24 градусів вище нуля. Передаємо привіт мамі. Маринка, мене заступити щастя, усе добро сторицею віддасться. Не здути вітром наші добрі вчинки, робіть їх, мої любі, без зупинку. І пам'ятайте, люблю вас, шалено сподіваюсь, ставитись так і до мене. До наступної зустрічі. Па-па, ваша Оля Савуляк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.